В операційну на Ламборгіні. У дитячій лікарні Сан-Дієго маленьких пацієнтів возять на операції в іграшкових авто, щоб діти менше боялися. В автопарку лікарні міні-копії BMW, Мерседеса та інших дорогих машин. Машинку дитина обирає собі сама. Дітям це подобається, допомагає їм зняти напруження перед операцією. Для нас, лікарів, це теж весело, адже ми, власне, керуємо цими машинками дистанційно, тож усі задоволені.